Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. «По той бік легенди» – програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20. «По той бік легенди» Вітаю вас у студії Ірина Воробей та Олександр Бондар. Ви слухаєте чергову програму «По той бік легенди». І сьогодні ми говоримо про Єлецький монастир, що у Чернігові, та про легенди, які з ним пов'язують. Ось одна з них. У 1060 році під час правління в Чернігові князя Святослава Ярославовича на Великій Ялині з'явився образ Богородиці. Він тримався досить довго, тож чернігівці збігалися на нього подивитися. Прийшов і Святослав і повелів на цьому місці закласти храм на честь Божої Матері. Так з'явився Єлецький Успенський собор. Олександре, ну, по-перше, вітаю, а по-друге, що сталося з іконою? Мої вітання. Ікона, та оригінальна ікона, яка начебто існувала з давньоруського часу, вона зникла. Єлецької Богоматері. Вона зникла. І ми маємо зараз лише списки. Відомо, що свого часу один зі списків ікони, можливо, найстаріший, потрапив до Харкова. Більш пізній список 17 століття, другої половини 17 століття, залишився в Чернігові. І зараз він тут і знаходиться. Загалом в Чернігові я на сьогодні нарахував 3 списки цієї ікони. Так, а оцей список 17 століття, він знаходиться в музеї Тарновського чи в Успенському соборі Єлецького монастиря. Де його можна побачити? Його можна побачити, не знаю, на сьогодні, але раніше він знаходився в Успенському соборі Єлецького монастиря, але належить він до музейної колекції і виданий церкві в користування. Не так давно була проведена досить така дорога і досить гарна реставрація цієї ікони, і тепер там, повірте, відкрилися навіть нові шари, які були в пізніше, там, 18-19 столітті замазані, і вона стала з точки зору історії, з точки зору мистецтвознавства, ще цікавішою. Олександре, згідно з переказами, в монастирі в 1069 році деякий час перебував Антоній Печерський. І от існують легенди, що саме з тих часів монахи почали будувати підземні печери Ілінського монастиря. Їх багато, цих підземних ходів, і вони зв'язують між собою і Болдини гори, і вал, і навіть існує дорога на Київ. Те, що існують підземні комплекси під Єлецьким монастирем – це факт. Вони досліджувалися, їх досліджував наш відомий печерознавець Володимир Руденок з працівниками заповідника Чернігів стародавній, ну і не тільки. Але що цікавого? В літопису вказано, що начебто Антоній, коли прийшов в Чернігів, возлюбив Болдину гору і скапаша собі тут печеру. Але ж Болдину гору могли називати в той час оцей весь кряж, який йде від Чернігівського валу і аж до, ну, тих Болдиних гір, які ми зараз знаємо. Можливо, що перша печера була викопана якраз на території Єлецького монастиря. А можливо, вона була викопана і на території Болдиної гори, ну, Єлецького монастиря, який продовжив існувати. Бо довести цю історію, де ж викопав першу Антонію печеру, майже неможливо. Хоча от на території Болдиних гір, якщо я не помиляю, є печери, там печери самітника, десь межі кінця 11-го, початку 12-го століття. Тобто, в принципі, синхронно співпадає з діяльністю Антонія. Олександр, я знайшла таку інформацію. У 1892 році дослідниками Київського церковного археологічного товариства була доведена повна безпідставність подібних тверджень, ну, стосовно підземних ходів. Ця приваблива легенда продовжує існувати попри це, а на сьогодні підземелі Єлецького монастиря являють комплекс закладених цеглою підземних камер і переходів, що розміщуються кількома ярусами. І до них додається підземна галерея довжиною 70 метрів, яка з'єднує Успенський собор і Петропавлівську церкву. І це все на території монастиря. Олександре, монастирська хроніка згадує про чудо оборони Чернігова в 1662 році перед турецькою ордою, яку Мати Божа своїм сяйвом осліпила. Церковні письмени Іонікій Галятовський, Дмитро Топталенко, Іван Максимович у своїх творах описують це чудо. Це відомий факт, це така
була історична подія, 1662 рік, невелика татарська орда переправилася біля Слабина і зайшла на територію Чернігова. Гарнізон міста, місто, звичайно, закрилося в фортеці для протистояння, але татари, вони якраз, от дивіться, якщо йти зі сторони Слабина, ми будемо йти по Старокиївській дорозі, правильно, через Шестовицю, через Гущин, і якраз повз Іллінський монастир, повз Єлецький монастир, ми можемо йти до Чернігівського валу, до Чернігівської фортеці. І що ж там сталося насправді, невідомо. Бо татари, вони підійшли, вони Слабин, до речі, в той час не брали. Тобто, одну фортецю вони просто оминули. Вони підійшли до Чернігова, побули тут, дещо трошки пограбували і покинули місто. Ну, я вважаю, що просто це був такий маневрений татарський загін, якого не було там на меті брати штурмом фортеці. Але, скажімо так, після цього навколо Єлецького монастиря починають будувати муровану стіну висотою 4 метри. За легендою, ікона Божої Матері плакала перед цим 8 діб. Це залишається легендою. А тепер ми згадаємо ще про одну легенду, яка пов'язана з гетьманом, наказним гетьманом Доніним Барковським. У 19 столітті в Чернігові з'явилася легенда про вампіра-вурдалака, яким нібито був Василь Дунін-Барковський. Удень він не з'являвся на вулицях, а ночами влаштовував бенкети. Поховали обозного у склепі Успенського собору. Ну і згідно з легендою, згодом тіло не знайшли, а по вулицях вночі їздили привиди на кареті. І зупинив їх архімандрит Єлецького Успенського монастиря Феодосій своєю молитвою. Тіло Дуніна-Барковського, згідно з легендою, відкопали, проштрикнули осиковим кілком і поховали на іншому боці Десни. Василь Касперович досить такий, ми вже про нього розмовляли. Ну, ми тільки на персонаж, да. Послухали. А насправді там, от, якщо дивитися на Успенський собор, з південного боку до нього прибудована така крипта собі. Це невеличкий храм Святого Якова, який почав будуватися у кінці 1690-х років і був завершений вже на початку 18 століття. І він став такою собі, знаєте, усипальницею для відомих діячів. Ну, по-перше, там був похований батько Павла Полуботка Леонтій Полуботок. Ну, не остання людина в гетьманській державі. Андрій Милорадович. Ну, це пізніше. Там же був похований і, до речі, могила ж Леонтія Полуботка, вона ж досліджена. Далі там же був похований і... Великий князь Трубчевський, Всеволод. Бо я ж кажу, величезна кількість. Яків Лизогуб. Яків Лизогуб, в принципі, Яків Лизогуб її почав будувати. І там же, за всіма джерелами, висіла епітафія, плита, що там похований Василь Дунін-Барковський. А, на жаль, ця плита зникла, та й могили Барковського до цих пір не знайшли. Ну, як такое, будемо давайте оптимістами, що там не було написано от гробіка, тут написано Василь Касперович Дунін-Барковський. Ну, але могили його нема. Однак же у нас є літописи, які говорять про те, що саме там Дуніна-Барковського і поховали. Це правда. Але ж за іншою версією, його перепоховали потім в церкві на території Застриження. Там, де існувала церква ще в часи Другої світової війни, існувала церква Святого Юрія. Хочу нагадати, що ви слухаєте програму «По той бік легенди» у студії історик Олександр Бондар та Ірина Воробей. Говоримо ми сьогодні про Єлецький монастир. І от у 1239 році монголо-татари штурмом взяли Чернігів. Місто було спалено і пограбовано. Не минув цієї долі Єлецький монастир. На початку 16 століття Чернігів переходить під владу до Москви. І є відомості, що цю обитель на той час відновлюють, її укріплюють і в ній поселили московських інаків. Тут уже трошки цікавіша історія. Тут ми вже будемо розвінчувати не народні міфи, а міфи, які складені істориками. Насправді Чернігів постраждав у 1239 році. Особисто я приймав участь у археологічних розкопках на території Єлецького монастиря. І от що я можу сказати. Поселення 14 століття там існує. Монастир не був настільки знищений, розрабований, як про це розповідають. Навпаки, якраз на території Єлецького монастиря життя і продовжувалося. Багато де по території міста життя згасає, а тут воно продовжується. Ну, звісно, за московською державою монастир був відновлений, про це свідчать там легендарні перекази, археологічні матеріали, цьому майже немає підтверджень, але якби він існує. Ну, якщо вірити навіть Галятовському, який записував спогади старожилів, то собор, Успенський собор, мав декілька глав, тобто не один купол
здобува, декілька глав, які були обшиті деревом, а вкриті деревом. Також монастир був обнесений стіною, також як фортечна Чернігівська стіна. Тобто перетворена на таку собі невеличку фортецю. Олександре, знову ж таки, у 1611 році Чернігів спалив Всеволод Горностай, зруйнував він і Єлицьку обитель. І вже через 7 років Чернігів попадає під владу Польщі. І в 1623 році Єлицький монастир відремонтували і передали уніатам. Горностай спалив, це теж історіографічний міф. Горностай спалив Чернігів, якщо бути точним, в 1610 році весною, оскільки в 611 році він вже воював десь в Прибалтиці. Самуель Горностай досить така відома, однозначна постать в історії України. Сам він та був протестантом, тому йому однаково було руйнувати католицькі чи православні храми. І він, до речі, цим прославився за життя. На нього навіть, на Самуеля Горностая, а після того, як він спалив і зруйнував Чернігів і Єлицький монастир, на нього навіть король образився, тому що він вважав, що чернігівці мають перейти на бік короля добровільно, а не силою зброї. Так от, той же Яніки Глятовський згадує про те, що після пожежі Горностая монастир стояв деякий час в запустінні і впав навіть центральна баня, центральний купол обвалився, і грохіт цей був чутний по всьому місту. Дійсно, після того, як Чернігів в 1618-му вже де юре перейшов, бо де-факто він набагато раніше Польщі перейшов, за декілька років ще до цього, де юре перейшов уже до складу Речі Посполитої, було таке собі розподілення між монастирями. Якщо ми знаємо, то Борисоглібський був відданий домініканцям, католикам, а Єлицький був відданий уніатам. Але якщо читати того ж Транквіліона Ставровецького, то виходить, що в принципі пастви уніатської тут великої не було. Були або ж католики, або православні. Яка різниця між домініканцями та уніатами? Ми говоримо про те, що в Чернігові в 16 столітті існували два монастиря. Один домініканський, інший уніатський. А яка різниця? Один на валу. Один на валу, це Борисоглібський, він підпорядковувався безпосередньо католицькому єпископу, папі римському, грубо кажучи. А інший, це уняти, досить така спроба була об'єднати католицьку і православну віру, тобто обряд залишається православний, але вони підпорядковуються не Константинопольському патріарху, а чи іншим патріархам православним, а папі римському. Але на Чернігівщині уняцтво не набуло розповсюдження, від слова взагалі. Про ще одну легенду поговоримо, яка пов'язана з Єлицьким монастирем. Тож ми говорили про те, що ігуменом обителі був Кирило Ставровецький. Саме він в 1646 році видав першу друковану книгу в Чернігові. Не Лазар Баранович, а саме Кирило Ставровецький. Називається ця книга «Перло многоценне». Це правда, чого це легенда? Книга дійсно була видана, коли він був ігуменом Єлицького монастиря. Насправді, тут історія теж така цікавенька. У Транквіліона Ставровецького з собою була пересувна друкарня. Де він був, там була і друкарня. От він приїхав в Чернігів, значить, тут і друкувалося. Можливо, це десь під Черніговом було надруковано, де його була там резиденція, або в самому монастирі. Може, і там друкувалося, але це дійсно факт, що 1646 рік в Чернігові вийшла перша книга. Але, на жаль, ця друкарня ж не мала продовження, і вже реальна чернігівська друкарня, та відома на всю Україну, та не тільки Україну, вже належала Лазарю Барановичу. У 1649 році поляків вигнали з Чернігова, і Єлицький монастир став православним. І серед його ігуменів можна тепер зустріти чимало імен відомих. Це і архієпископ Лазар Баранович, і Феодосій Углицький, і Іоанн Максимович, і це відомий засновник Чернігівського колегіуму, і багато інших, і Галятовський. Саме при Галятовському було реконструйовано Успенський собор. А що, Олександре, можна сказати про цей період, про життя в Успенському, не Успенському, а в Єлицькому монастирі, і от про ці персоналії, про які я назвав? Оскільки у нас часу мало, то я вам розповім про одного з своїх улюблених персонажів цього часу. Це якраз Яніки Галятовський. Я коли читаю праці цієї людини, знаєте, це був менеджер сучасну мову з таким розмахом, що нам і не снилося по відродженню міста. А от, Олександре, можна прочитати ці праці? Перлом праці Галятовського є в сучасному виданні в бібліотеці Короленка. Будь ласка, читайте. Хочете переклад, хочете оригінал. Просто більше легенд про Єлицький монастир, ніж Галятовський, не записав ніхто. Я декілька легенд розкажу. Потрібно було монастир відроджувати. Він писав, що монастир настільки зруйнований, церква Успенська настільки зруйнована, що в ній пташки і звірі нерозумні живуть. Це він писав в офіційних книгах.
який він такий рекламний проспект видав, де писалися легенди, де записувалися перекази про Єлецький монастир. Але коли читаєш його офіційну документалістику, він пише: ну там трошки підсипалося, трошки давайте ми помолилися за вас, прийшліть нам заліза. А це він московському царю напряму пише, що я молився за ваше здоров'я, весь монастир молився, давайте присилайте нам заліза на покрівлю. Тобто, насправді, ця людина була дуже цікава. Далі він розумів, що якось треба, щоб були гроші, треба притягнути паломників. Що для цього треба? Для цього треба чудеса. Окей, ми збираємо всі чудеса Єлецької Успенської обителі, Єлецької ікони Богоматері, які тільки були, які тільки можемо. Ну, наприклад, улюблена моя чудо – це про одного з сотників, якщо не помиляюсь, Вибельського сотника. Ну, скажімо так, зелений змій, ну, був завжди, і він просто докірявся до такої межі, що йому почали видітися черті. А його забрали в Єлецький монастир, привели Галятовському, той його закрив в келі, і він там, звісно, протверзів, і підходить до нього Галятовський зранку і каже: «Ну що, Іван?» Сотник дивиться, каже: «Ой, до мене вночі приходила Божа матір і сказала: Іван, ти більше горілки не пий». Я кажу: «Да, Божа матір, горілки пить не буду». І вона вже пішла, а я й так слід: «А пиво можна?» А вона: «А пиво можна». От така от легенда, таке от чудо. Ну там далі дійсно цікаві чудеса про зцілення коваля з Нового міста. А Нове місто так називали цю територію, от в Чернігові, це чернігівська територія, тільки збудували якраз за Дуніно-Бруковського фортецю, її називали Новим містом. Тобто, вивчаючи ці легенди, можна вивчати легенди, які там записані. Там в основному з чернігівцями пов'язано. Дуже велика кількість топографічних назв, те, що не збереглося в документах, але те, що збереглося на той час в народній пам'яті. Тому просто Галятовський, ну от коли вивчаєш його життя, вивчаєш його творчість, це був менеджер найвищої ланки, яку тільки можна придумати, найкращий спеціаліст по відродженню монастирів. Слухайте ви чергову програму «Подай бік легенди» у студії Олександр Бондар та Ірина Воробей. Говорили ми сьогодні протягом 15 хвилин про Єлецький монастир, до яких підсумків мають прийти наші радіослухачі. Олександре? Ну, по-перше, Єлецький монастир – це один з найдавніших монастирів України. Це факт. Вірогідно, що першопочатково там існувала князівська резиденція десь в 11 столітті, а далі була така традиція, що князь віддавав резиденцію під монастир. Було передано цю територію під монастир, і з того часу він розвивався. Унікальність Єлецького монастиря в тому, що він майже ніколи не переривав своє існування. І доіснував аж до секуляризації церковних земель у 1786 році, а потім і до радянського часу. Єлецькому монастирю пощастило. Майже всі споруди, які будувались на його території, муровані, і навіть дерев'яні, навіть будинок Феодосія 17 століття, вони збереглися. Не збереглась лише стара Петропавлівська церква. І не збереглась тому, що не тому, що там її німці розвалили, як пишуть, там розбомбили, її розібрали місцеві жителі після війни на цеглу. На сьогодні все. До зустрічі. До побачення. По той бік легенди. Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. По той бік легенди. Програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20.